Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 4 квітня. Сьогодні у випуску. «Сумигаз» має сплатити 68 тисяч гривень штрафу за порушення антимонопольного законодавства. «9 тисяч гривень псевдобанкірам перерахувала жителька Шостки. Серце до серця. На Сумщині збирають гроші для відділення кардіології дитячої лікарні. ПАТ «Сумигаз» має сплатити 68 тисяч гривень штрафу і повернути споживачам природного газу 12 мільйонів гривень, які люди витратили на заміну індивідуальних лічильників обліку. Таке рішення ухвалили сьогодні на засіданні колегії територіального відділення антимонопольного комітету. Що з цього приводу думають газовики? Дивіться далі. Це вже третє з початку року засідання колегії антимонопольного комітету за участі газової компанії як відповідача. Головна тема – хто саме, абонент чи газова компанія має замінити індивідуальний лічильник обліку, якщо під час повірки встановлено, що він не підлягає ремонту. Є два шляхи. Якщо вони підлягають лічильники ремонту, відремонтувати це за власний кошт, незалежно від того, хто їх придбавав, чи споживач, чи «Сумигаз» в рамках інвестиційної програми. А якщо є акт про непридатність такого лічильника, він не підлягає подальшому ремонту, він повинен, мається на увазі ПАТ «Сумигаз», за власний кошт придбати новий лічильник або встановити з власного обмінного фонду. У цій справі подали свої заяви до антимонопольного майже півсотні громадян. Віра Парфьонова – одна із них. Говорить, її лічильник працював 22 роки. Коли прилад визнали непридатним, майже всю пенсію віддала на новий. У вас пенсія, яка ви говорите? Ну, тоді була 1300. 1300 гривень. Скільки ви витратили? 1100. 1100 на лічильник. У вас також пенсії не було передбачено на купівлю лічильника? А де воно? Як же можна? Я голодна сиділа, щочек купила. В антимонопольному вважають, що в цій ситуації «Сумигаз» не виконує своїх зобов'язань оператора ГРМ і трактують такі дії як бездіяльність, що була б неможливою у разі існування конкуренції на ринку надання послуг. В ході розгляду справи територіальним відділенням встановлено, що протягом досліджуваного періоду ПАТ «Сумигаз» забезпечили, як то передбачено вимогами чинного законодавства, проведення ремонту заміни побутових лічильників, які встановлені для розрахунків побутовими споживачами, та за результатами повірки були визнані товариством непридатними до експлуатації та ремонту лише частині споживачів. Відтак, інша частина споживачів понесла непередбачувані витрати, а це порушення законодавства про захист економічної конкуренції. Тобто ПАТ «Сумигаз» самоусунувся від виконання обов'язку, який передбачений Кодексом газорозподільних мереж систем, і переклав ці витрати на споживачів. Ну, якщо порахувати приблизно вартість, середню вартість одного лічильника, то вона становить близько 1000 гривень. Натомість газовики не згодні з таким формулюванням. Це не на газ. 8855 гривень, лише тільки 540 гривень уходить на услугу по транспортировці. З 2014 року по 2018 рік в статті тарифу не була предусмотрена заміна счетчика. Була лише предусмотрена повірка і ремонт. Із року в рік сума була одна і та ж – 1 251 000. На протязі 2014, 2015, 2016, 2017 року до ноября 2018 року ці гроші, які були передусмотрені в тарифі, ми вибрали. Газовики вважають, що підхід колегії антимонопольного до цієї справи однобокий. І переконують, вони можуть діяти лише в межах тарифу, який встановлює НКРЕКП. А коштів на заміну лічильників у тарифі немає. Є тільки одна стаття елементи витрат, яка називається «Ремонт та повірка лічильників». І ця сума, як зазначив Костянтин Владиславович, складає 1 мільйон 251 тисячу гривень. Ця сума не змінювалася з 30 квітня 2014 року. Незважаючи на те, що вартість природного газу змінювалася неодноразово, але тариф оператора ГРМ ПАТ «Сумигаз» не змінювався протягом 3 років. І складова тарифа, яка дає можливість оператору ГРМ здійснювати ремонт та повірку лічильників, не змінювалась майже 5 років.
Наприкінці минулого року, говорить голова правління ПАТ «Сумигаз», НКРЕКП затвердила програму розвитку газової компанії до 2027 року. Тепер в ній передбачені кошти на заміну непридатних лічильників. І 1700 приладів обліку вже замінено. Тим не менше, на колегії антимонопольного ухвалюють остаточне рішення. За вчинене порушення накласти на ПАТ «Сумигаз» штраф, при визначенні розміру якого пропонується врахувати, що ПАТ «Сумигаз» факт вчинення порушення про захист економічної конкуренції не визнав. Це максимум 68 тисяч гривень, більше ми не можемо прийняти на нашому рівні. Але головне – це повернення 12 мільйонів гривень населенню за зайво витрачені кошти, які вони не повинні були витрачати. Тетяна Полозова, Руслан Павлов, АТВ. Як підвищити якість молока, зробити виробництво рентабельним, розвивати переробку і, зрештою, вийти на глобальні ринки? Про це говорили підприємці, аграрії, науковці і посадовці на обласній нараді «Ефективне молочне скотарство», яку зібрав обласний департамент агропромислового розвитку. Одним із перспективних напрямків діяльності сільськогосподарських компаній Сумщини є молочне скотарство. Сьогодні ним займається 122 підприємства. 76 тисяч корів області в минулому році дали 410 тисяч тонн молока. Проте, говорять аграрії, молочне виробництво не завжди є вигідним. Государство зараз все-таки підтримує, немного дотації дає на коров, але все-таки ціна на молоко зараз така, що просто собівартість не витримує цього всього. 300 голов у нас дійного стада і 200 голов молодняка. Ми намагаємося якось своїми силами знизити собівартість кормів, договоритися з молокозаводами о більшій ціні, крутимося як можемо. Низька ціна на молоко, а відтак обмаль обігових коштів не дають змогу вирішувати питання з модернізації, впровадження нових технологій. Відповідно, втрачається рентабельність самого молочного виробництва. Сумський молочний комбінат перед господарством заборгував велику суму коштів, які потрібні сьогодні вкрай, коли йде посівна, коли сьогодні потрібно оновлювати засоби і виробництва, і в тваринництві. Тому хотілося, щоб і влада, і переробні підприємства сприяли розвитку тваринництва. Питання переробки молока, збільшення прибутків фермерів, особистих селянських господарств розглянули на обласній нараді. За словами директора обласного департаменту агропромислового розвитку, задля підняття ефективності молочного виробництва держава реалізує декілька програм. Державна програма фінансової підтримки передбачає декілька напрямків. Це відшкодування витрат, пов'язаних з будівництвом, реконструкцією тваринницьких об'єктів, це компенсація відсотків щодо банківських кредитів, це те, що стосується прямої дотації за утримання корів, а також для населення це молодняк. Для прикладу, за підсумком минулого року, аграрії нашої області залучили 28 мільйонів гривень щодо дотації на корів. Це п'ятий показник в Україні, і це свідчить про активність сільськогосподарських підприємств нашої області щодо участі в державних програмах фінансової підтримки. Головною ж передумовою підвищення ефективності молочного скотарства учасники наради називають якість сировини. Саме від неї залежить ціна реалізації на молокопереробні підприємства і подальші перспективи галузі. Наша спільна задача – це конкурувати нашою продукцією на глобальних ринках, а для того, щоб конкурувати, треба підвищувати якість. Тому що ми знаємо, що вимоги і в Європі, і в США, і в Латинській Америці, вони трошки інші, ніж сьогодні якість нашого молока. Аби виробники самостійно могли контролювати якість молока, в СНАУ буде створена потужна лабораторія. Ще одна складова розвитку молочної галузі – переробка молочної сировини на самих підприємствах і виробництво молочних продуктів. Область вже має позитивні приклади. Сьогодні сумські сири двох підприємств представлені на міжнародному рівні. Зробити можна все, що угодно, і хорошого качества. Куди діть цю продукцію? Ми маємо свою переробку на 1500 літрів за зміну. Ми випускаємо під торговою маркою «Оберег», під торговою маркою «Оберег» продукцію. І своїм личним приміром показуємо, що навіть не маючи свого молока, можна бути успішним і заробляти. А якщо у вас ще є своє молоко, ви обов'язані бути успішним. Останні роки в Україні збільшили обсяги виготовлення молочної продукції. Сумщина, переконані учасники наради, має всі шанси зайняти свою нішу і вийти на глобальні ринки. Ольга Галицька, Євген Сердюк, АТВ. –
9 тисяч гривень псевдобанкірам перерахувала жителька Шостки. Шахраї назвалися Службою безпеки банку, яка намагається попередити незаконні операції з банківською карткою. Невідомий, який назвався співробітником Служби безпеки банку, повідомив 26-річній мешканці Шостки, що її карткою намагаються розплатитися в інтернет-магазині. Спрашували, я ли це заказував покупку, питалася оплачувати, навіть я сказала, що ні. Я не оплачу ніякої покупки, нічого не заказувала. Потім взяв другий мужчина трубку, представився, що він із служби охорони банка, займається мошенничеством. І щоб избежать мошенничества, вони пропонували мені провести определені операції. Аби перевірити інформацію, жінка зателефонувала на так звану гарячу лінію банку. Потім мені перезвонили з банку, представили, що це представник банку. Я об'яснила їм дану ситуацію, номер дала їм, з якого мені дзвонили. Вони підтвердили дану інформацію, що дійсно це представники банку і служба охорони, дійсно, що в мене така произошла ситуація. Повіривши шахраям, жінка зняла зі своєї кредитної картки 9 тисяч гривень та перерахувала їх на вказаний номер мобільного телефону. Обіцяного повернення коштів Олена не дочекалася. Працівники поліції закликають громадян бути обачними під час телефонних розмов з незнайомцями. Поліція застерігає громадян не бути такими легковажними, звертати увагу на такі розмови, де по телефону вам дзвонять невідомі, просять, щоб ви перерахували якісь гроші, або говорять, що нібито заблокована картка, і для її розблокування треба надати конфіденційну інформацію. Пам'ятайте, так дзвонять шахраї. За фактом злочину відкрито кримінальні провадження за статтею шахрайства. Пошуки злочинців тривають. За матеріалами обласного управління Нацполіції АТВ. Сумщина традиційно приєдналася до участі у всеукраїнській благодійній акції «Серце до серця». Щороку протягом місяця з 1 по 30 квітня волонтери збирають кошти на оновлення обладнання для різних відділень дитячих лікарень. Цьогоріч це дитяча кардіологія. Дитяче серденько живи – тема 14-ї всеукраїнської благодійної акції. Кардіологічне відділення Сумської обласної дитячої лікарні, для якого збирають кошти, є обласним центром лікування дітей із вродженими вадами серця, порушеннями артеріального тиску і серцевого ритму. 1200-1300 пацієнтів проходять через наше відділення щорічно. Холтер і монітор пацієнта – це те обладнання, яке потрібне для постійного контролю за станом серцево-судинної системи для 30% пацієнтів кардіологічного відділення. Обладнання, яке використовується з 2005 року, морально і технічно застаріле, говорить лікар. Монітор пацієнта дуже потрібен для дітей з пороками серця, тому що ми являємося основним центром, який проводить відбір дітей на кардіохірургічні операції. Діагностика врожденних пороків серця, підтвердження наших діагнозів складає 99%. У лікарні, говорять, вже обрали апарати експертного класу угорського виробництва. Тепер головне – зібрати потрібну суму. З двома регістраторами складає порядка 130 тисяч гривень. Там набір дитячих манжеток і там повністю комплектація. Монітор пацієнта, якщо знову говорити за рівень експертного класу, складає порядка 100 тисяч гривень. В рамках благодійної акції заплановані додаткові заходи. На 13 квітня ми запланували проведення дитячих змагань з бейтблейду. 14 квітня буде проходити велоквест, куди ми також запрошуємо долучатися. Також він буде розпочинатися з терці мануфактури, де будуть цікаві завдання для виконування на велосипедах. Далі 20 квітня запланований майстер-клас пасхальний для дітей. І 21 квітня запланований фінальний концерт, де будуть виступати дитячі колективи. Кожен житель області може стати волонтером, адже важлива будь-яка сума віддана на лікування дитячих сердець. 1400 скриньок разом з такими символічними сердечками, коли людина долучається, кидає у скриньку кошти, то вона обов'язково отримує таку ось наліпку, ось таке символічне серце. Будь ласка, долучайтеся, знайте, що ми збираємо кошти для кардіологічного відділення Сумської обласної дитячої клінічної лікарні. Торік на Сумщині в рамках благодійної акції зібрали 366 тисяч гривень. Кошти пішли на обладнання для дітей з вадами слуху. Тетяна Полозова, Андрій Чешенко, АТВ.
Фруктовий сад висадили у Сумському обласному госпіталі для ветеранів війни. Втілити ідею в життя вирішили атовці та учасники бойових дій в Афганістані. Говорять, вже цієї весни саджанці зацвітуть і навіть дадуть перші плоди. А за кілька років на території госпіталю виросте новий зелений сад. Цей сад на подвір'ї Сумського госпіталю для ветеранів війни – окраса закладу, особливо навесні та влітку. Проте йому вже більше 30 років, тож сьогодні ветерани, які лікуються та проходять реабілітацію у госпіталі, вирішили висадити новий фруктовий сад поруч. Ідея у нас виникла посадити сад вже давно. Ми на протязі останніх, мабуть, років двох проводимо, скажімо так, ремонти шпиталю, ну і відповідно ж прилягаючу територію теж вирішили привести до ладу. От, відповідно, є, скажімо так, у нас меценати, які вирощують фруктові дерева, ми з ними домовились, що вони дадуть нам саджанці для того, щоб укультурити прилягаючу територію шпиталя. До роботи долучилися атовці та інваліди-афганці. Разом висадили 15 саджанців абрикоса та 40 молодих яблунь. Ну, я учасник бойових дій, просто ми Липодолинською спілкою допомагаємо сюди. І просто позвонили, сказали, що треба. Є можливість, що не. Дерева вирощені на Сумщині, тож пристосовані до умов нашого регіону. Більше того, зацвітуть вже цієї весни і навіть дадуть перші плоди. Будуть давати плоди вже. Ну, їх желательно теж обірати, щоб коріннева система вона питалася, а потім як на следующий год вже можна. Просто на цей год буде дуже важко їм і корінь пустити, і плоди дати. Ну, для інтересу, для вкусу можна по яблучку оставити. Молоді абрикосові дерева та яблуні висадили у різних куточках парку. Якщо їх правильно доглядати, вже за 3-4 роки метрові саджанці збільшаться втричі. Ми дуже вдячні цьому закладу. Це створює затишок в госпіталі. Це для них робиться, для тих ветеранів, які у нас лікуються. Я думаю, що подальша співпраця наша з нашими же учасниками АТО, які створюють саме для себе затишок і нормальні умови перебування, воно буде продовжуватись. Госпіталь, де ветерани лікуються двічі на рік, став для них другою домівкою. Тож намагаються допомагати закладу і за потреби стають до роботи. Вони самостійно відремонтували частину палат, а сьогодні нарешті втілили в життя мрію про сад. Концепція така: кожен має зробити якесь добре діло. Ни словами, ни болтовнёй, а пришло конкретно, посадил кто-то дерево, кто-то, извините, покрасил лавку, кто-то сделал палату, каждый. Гулый Александр Николаевич, Черномаз Николай Николаевич, это те люди, которые постоянно понемножку, по 100, по 200, по 1000, но каждый месяц, там, через месяц дают эти деньги. Ребята, которые лежат здесь в госпитале, все заботятся, все стараются, чтобы здесь стало лучше. Если мы будем так себя вести и так делать дальше, то тут скоро возникнет хороший сад. И наша Украина будет точно такая, как этот сад, цветущий. Это главное для нас. И мы хотим, чтобы было везде у нас хорошо в нашей стране. Ветерани вірять, що вже за кілька років на території госпіталю виросте новий квітучий сад, який буде чудовим місцем відпочинку для бійців та всіх сумчан. Тоня Бурзеленко, Костянтин Гусєв, АТВ. Тридцять робіт 5 фотомайстрів Сумщини. Щорічний вернісаж весільних фотографій 4 сезони в 11-те відкрився в обласній науковій бібліотеці. Виставка весільних світлин 4 сезони, організована обласною спілкою фотохудожників України, проходить щороку, починаючи з 2008-го. Світлана представляє свої роботи на вернісажі вдруге. Говорить, любов до мистецтва ще в дитинстві її прищепив батько. А 5 років тому вона обличила професію економіста і почала займатися фотографією професійно. Свадебна фотографія – це взагалі, звісно, дуже специфічний жанр. Чому? Тому що тут за весь свадебний день ми знімаємо і репортаж, и художественную, и постановочную съемку. Более того, все переживания жениха и невесты, они же у нас все в кадре тоже видны. Поэтому вот задача фотографа – расположить к себе пару, подружиться. Дмитро – постійний учасник виставки. Цього разу на вернісажі 7 його світлин. Улюбленим сезоном для весільних фотосесій називає осінь. И по свету, и по красоте природы, по всем факторам, наверное, все-таки самое удачное время, самое интересное время. Ну, не зря испокон веков это был сезон свадеб после сбора урожая, август, сентябрь, октябрь. Интересно. Хотя все другие времена года своего рода творческий вызов, и сложно, но интересно снимать зимние свадьбы.
екстремальне. Виставка покликана показати красу весільних фото в будь-яку пору року і допомогти молодятам з вибором теми фотосесії, говорять організатори. Возникла ідея проведення. Ви знаєте, от якраз накануні Пасхи, коли закінчується пост і молоді люди вже планують, що у них буде свадьба. Триватиме виставка до середини травня. Ірина Коплик, Руслан Павлов, АТВ. Човни на Сеймі, подвір'я в Путивлі, ранок на Пслі. Музику барв рідної землі в обласному художньому музеї презентував сумчанам Віктор Михайличенко. В експозиції представлено понад півсотні акварельних робіт, написаних впродовж останніх років. Під акомпанемент фортепіано скрипалі відкривають вернісаж Віктора Михайличенка, присвячений його 70-річчю. Автор виставки родом з Узбекистану, закінчив відділення живопису Ташкентського художнього училища і Ташкентський театрально-художній інститут. У 1993 році він переїхав до Сум на батьківщину батька. Митець працює в улюбленій техніці – акварелі. В училищі ми вчились, коли теж з акварелі, потім переходять на масло там. И потом художник бросает эту технику, как бы, и уже вроде масло, это уже высший материал. Ну, а я, как бы, мне с юности еще нравилась эта техника, ну, ее материал, ее возможности. И в процессе я, как бы, начал развивать вот это все. Я и писал и маслом, и темперой, и гуашью, работал в театре там. А акварель, как бы, не бросал никогда. И вот так получилось, что, ну, заметили, що у мене хороша акварель, предложили зробити виставку. Понад два десятиліття тому Віктор Михайличенко дебютував саме у художньому музеї. З тих пір кожні 5 років Віктор Костянтинович – наш гість. Він приходить до нас своїми новими творами, приходить із своїми прекрасними акварелями, які зачаровують усіх наших глядачів і нас в тому числі. Пейзажі, портрети та натюрморти – головні жанри, до яких звертається художник. Він бачить десь берег річечки, бачить красиве небо наше, бачить мостики, якісь, через які проходять люди. І ось все це – квіти, звичайно. І ось оце таке буденне, звичайне життя – це і є його темами і його мотивами для картин. Він любить зиму, любить весну, любить осінь, любить літо. І всі ці пори року, звичайно, теж є в його картинах. Привітати художника на вернісаж прийшли друзі й колеги по цеху. Дивився каталог виставки в Італії, акварель, міжнародна виставка. Я так от листав для себе особисто, я зробив висновок, що один із лідерів акварелі тут в Європі, наш художник із Сум, Віктор Михайличенко. Коли людина працює, то ми ж у нього цій людини просто немає. А те, що ми сьогодні бачимо, це якраз і є підтвердження того, що для всіх, що коли людина займається своїм, своєю душею, своєю роботою, яку вона знайшла в цьому житті, да, і це вам щаслива людина, то ця межа вона йде далі. Ну, по-перше, я хочу відмітити, у нього мало класична, дуже тонкий живопис. Твори художника зберігаються у приватних колекціях і галереях України, Росії, Німеччини, Великобританії, Ізраїлю, Франції, США, Італії та Польщі. Сумський аквареліст Віктор Михайличенко є лауреатом Державної премії Узбекистану імені Хамзи. Сьогодні його колекція нагород поповнюється почесною грамотою Міністерства культури України. Коли на Сумщині працюють такі талановиті люди, вона буде, наша область, знана далеко за її межами. І підтвердженням того є ось оця почесна грамота Міністерства культури України,
Михайліченко Віктору Константиновичу за вагомий особистий внесок у розвиток образотворчого мистецтва, багаторічну сумлінну працю і високий професіоналізм. Міністр культури України Євген Нищук. Щиро за дорученням міністра вітаю вас з цією подією. Ви наша гордість, ви наш талант. І я сподіваюся, що після цієї грамоти у нас буде вже повне право ставити питання про присудження вам звання заслужений художник України. Спасибі, що ви вже. Виставку можна оглянути протягом місяця у Сумському художньому музеї. Марина Карпенко, Євген Сердюк, АТВ. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі цікава і корисна інформація. Залишайтесь за ТВ.